Доброго ранку усім, хто прокидається разом із нами. Ви дивитесь новини. Сьогодні о 16-й годині відбудеться чергове слухання у справі за позовом депутата обласної ради Олександра Башти. На слуханні буде наша кореспондентка Любов Гадомська, тож більше про це дивіться у випуску новин о 17-й годині. Також слідкуйте за оновленнями щодо цієї події на нашій фейсбук-сторінці UA Тернопіль. Зазначу, 85 456 гривень моральної компенсації через суд вимагає Олександр Башта в управління патрульної поліції області через події, що трапились 21 листопада 2018 року. Тоді Олександр Башта вступив у суперечку з поліцейськими, які звинуватили його у порушенні правил дорожнього руху. Наприкінці березня минулого року він подав судовий позов. За цей час відбулось 6 судових засідань. Останнє слухання було призначене на 3 січня цього року і його перенесли на сьогодні. Через проведення ремонтних робіт сьогодні не буде електропостачання в окремих населених пунктах Тернопільщини, зокрема. До 16-ї години світла не буде у селі Соколів Бучацького району, у Почаєві, Будках і Сапанові Кременецького району, у селах Скалат, Полупанівка і Токи Підголочиського району, у Мар'янівці Тернопільського району та у селі Васьківці Шумського району. До 17-ї години електропостачання вимкнуть у села Германівка, Іванепусте, Турильче і Вербівка Борщівського району, у Дзвенячі і Стриївці Зберезького району, у селах Розгадів і Кобзарівка Зборівського району, у Бережанці Лановецького району, у селі Мирне Підгаєцького району, у Волі Теребовлянського району, в Улашівцях і Колендянах Чортківського району та у селі Сураж Шумського району. Про відключення електроенергії нам повідомила прес-секретар Тернопільобленерго Наталія Лисак. «407 разів за добу лікарі швидкої допомоги виїжджали на виклики в області. У Тернополі – 87 разів. В основному до лікарів звертались через підвищену температуру, болі у шлунку або серці, через підвищення і зниження артеріального тиску. Про це нам повідомила диспетчер зміни Марія Вовчук. За її словами, вночі повідомлень про травмованих під час надзвичайних ситуацій не надходило. Загалом госпіталізували 22 людини по місту». І далі про погоду. Сьогодні на Тернопільщині хмарно, впродовж дня опади у вигляді снігу з дощем, на дорогах ожеледиться. Вітер південний 3-5 метрів за секунду, температура повітря вранці 1-2 градуси морозу і ближче до обідньої пори позначки термометрів сягатимуть 2-3 градусів вище нуля. І більше про погоду в області до кінця тижня. Телефоном синоптик обласного гідрометцентру Оксана Озимків. На 31 січня чекаємо погоду хмарну та з проясненнями. Часом пройде мокрий сніг та дощ. Місцями ожеледь, на дорогах ожеледиться. Східний вітер з переходом на південний – 5-10 метрів за секунду. Температура повітря вночі покаже нам 0-5. Вдень чекаємо 0-5. Початок лютого – буде без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, південно-східні вітри помірної швидкості, нічні температури повітря коливатимуться в межах від 0 до 5 морозу, а денна підвищуватиметься до 2-7 градусів тепла. 2 лютого буде хмарно та з проясненнями, без істотних опадів. На дорогах збережеться ожеледиця, південно-східний вітер 7-12 метрів за секунду, температура повітря вночі буде близькою до 0 градусів, в день стовпчики термометра покажуть 2-7 тепла. 3 лютого хмарно та з проясненнями, вночі місцями, в день по всій території чекаємо опади у вигляді дощу. На дорогах ожеледиться, південно-східний з переходом на північно-східний вітер 3-8 метрів за секунду і температурні показники нічні становитимуть 0-5 градусів тепла, в день 2-7 тепла. І на
на завершення традиційна інформація. За добу у Тернополі народилось 11 дітей. В обласному перинатальному центрі «Мати і дитина», що у центрі міста, народилось 5 малюків. 3 хлопчиків і 2 дівчинки, повідомила чергова акушерка Надія Жируха. А в пологовому будинку, що на масиві Сонячний, на світ з'явилось 6 дітей, з них 4 хлопчиків і 2 дівчаток, повідомила дитяча медсестра Марія Савіцька. За словами медиків, усі новонароджені здорові. І на цю ранкову пору у мене все. Наступний випуск новин на UA Тернопіль. Дивіться о 13:30. До цього більше інформації про актуальне в області шукайте на нашій Facebook-сторінці UA Тернопіль. А я прощаюся з вами, бажаю вдалого продовження дня.